15 травня на Івано-Франківщині стартував щорічний проект «Тиждень сім'ї». І, власне, сьогодні у нас є можливість з вами поспілкуватися більш докладніше, що собою являє цей проект і якого він буде набувати спрямування і вже набув на даний момент цього року. У нашій програмі актуальне інтерв'ю із Катериною Говерою, власне, провідним спеціалістом Департаменту соціальної політики обласної державної адміністрації, а також зі Світланою Гнідунець, президентом громадської організації «Сім'я майбутнього». Доброго дня, шановні мої прекрасні, чарівні гості. Ну і передусім, звичайно ж, про головні завдання в цілому проекту і цьогорічного. Вітаю вас в студії. Дуже приємно, що піднімаються такі актуальні питання, тому що на сьогоднішній день питання сім'ї, власне, як і влади, і громади в ситуації в країні дуже стоїть ключовим і першочерговим. Хочу сказати, що основними метою або завданнями є, власне, популяризація сімейних цінностей, щоб ми не забували про це в буденній, в такій рутинній праці, тому що виховання дітей, відносини в сім'ї, подружня, вірність – це все-таки рутинна робота кожного дня, і це відносини в стосунках. Щодо завдань, важливо сказати про те, що ми все-таки з громадськістю плануємо і стараємося так доносити до людей, навчаючи різними семінарами, практикумами і, власне, на зниження розлученості в Україні. Uh-huh. І, власне, хоча цей показник на Західній Україні все-таки менше, і у нас більше популяризація, ну, все-таки культури, духовності, у нас збереження традицій, і все-таки сім'я стоїть одним із пріоритетних місця. Тому над цим ми також працюємо і залучаємо достатньо багато установ для того, щоб десь об'єднати спільні зусилля. Ну, ми більш детальніше якраз будемо мати можливість поспілкуватися і зупинитися над кожним пунктом окремо. Пані Світлана, а ваша точка зору з даного приводу, власне, як би ви сформулювали основну таку домінуючу ціль, мету і, власне, яка причина того, що от виникла така ідея? Спасибо за вопрос. Ви знаєте, на мою думку, через призму прожитих своїх лет я поняла, що сім'я – це саме цінне. І кожен чоловік мечтає о ній. І мама, коли рожає свого дитину, вона, звісно, хоче саме краще для свого дитину. Але, к сожалению, не всі мами знають, як це краще передати. И в чем вопрос, почему она не знает? Потому что ценное, которое передается в семье, должно передаваться в семье, его не передали ребенку. І оттуда вона не знає, і оттуда її ребенок робить помилки. Ну так, насправді це дуже важливий момент з точки зору, що спостерігається отак от те, що якщо йде якась прогалина в моделі сім'ї, вона передається з покоління в покоління. На і це отакий утворюється замкнуте коло, яке ну, практично на даний момент, як на мене, неможливо. З позиції влади я підтримую вашу тезу, важливо об'єднати зусилля. Власне, чому? Тому що дуже багато структурних підрозділів, не тільки обласної державної адміністрації, а, власне, інститутів, які працюють над даною тематикою. І хочеться сказати, щоб дійсно медійний простір, засоби масової інформації, медицина, тобто всі структурні отакі одиниці, які на сьогоднішній день піднімають ці питання і об'єднуються цією силою цієї інформації, тому що, напевно, брак інформації, правильності, до прикладу, інформація в сім'ї. Ми навчаємося в садочках, ми навчаємося в школах, ми навчаємося в вищих навчальних закладах, назначаються якоїсь професії, на нас ніхто не навчає. Так, як правильно будувати ту ж сім'ю, основу мамою, суспільства? Батьком, власне, навіть відповідальне батьківство або бути навіть дитиною. Тому що дуже багато актів і конвенцій ООН по захисту прав дітей, тобто їм розказують про права дітей. На сьогоднішній день в нас трошки, можливо, десь спотворюється інформація про права дітей, і десь, власне, може ця інформація десь не добути правильно. Катю, на даний момент, от якщо аналізувати, в п'яте вже проводиться п'ятий рік, так, даний проект,
Ну, можливо, щось неправильно в цій структурі навчання, якось інформування, достукання до свідомості людей. Ви знаєте, ви дуже, власне, сказали, можливо, не так неправильно, як просто кожна людина має вибір. Це найважливіше, що дано нам. І, власне, дуже багато людей, от дякуючи інститутам громадянського суспільства, громадським організаціям, тому що влада без громади не може зробити комплексно, почути ці проблеми. Тобто це, насправді, проблема у всіх сферах нашого життя. Так, діалог ми влади. Ми в гармонії бити. І в громади дуже важливо, що іменно ініціатива від Світлани Михайлівни йшла, і громадська організація якраз була і названа «Сім'я майбутнього». Яка ж це сім'я? Сім'я майбутнього, що вона в комплексі повинна нести, які цінності, які чинники відповідають, які впливають. Ми не тільки сьогодні ми живемо в складні часи, взагалі періодично в історії були складні часи, але сім'я вона зберігалася. Тобто були такі від діда, прадіда, і в кожній пісні від батька до сина культивується от ця така вірність, сімейна позиція нас форми сім'ї. І в нас на Західній Україні дуже відрадно, що є багатодітні сім'ї. І все-таки не бояться народжувати дітей, не бояться, ну, власне, виховувати їх, тому що це є, знаєте, дитина, це появляється комплекс, як всі кажуть, проблем. Катю, я спостерігається в тобі якась особлива така ініціативність, ентузіазм, власне, в даній темі. Тобто ти не просто формально виконуєш свої прямі функції. Чому? З чим це пов'язано? Я з багатодітної сім'ї, можу сказати, що у нас, будучи 5 дітей, як мама завжди каже, 4 квіточки і один будячок у нас, тобто один синочок, можу так сказати. І, власне, я мала можливість спостерігати, як от виховуються всі, і всі наскільки різні. Всі настільки з різними характерами, дається одне виховання, але кожен із них, тобто про те рішення, що ми говорили попередньо, робить сам. Тобто, от ця зрілість, звідки вона прийде, і кожен сам для себе візьме, як він в майбутньому буде формувати цю сім'ю, молоду сім'ю Прикарпаття. Тому що десь от тиждень сім'ї на Прикарпатті 2015 року, власне, зараз, хочеться от об'єднати ці зусилля різних громадських організацій по різному профілю. Тому що ми не хочемо обмежувати когось десь в чомусь, диктувати свої якісь певні умовності. Кожен вільний в своєму таку. Такому виборі і пропозиції до плану тижня сім'ї, власне, були від громадських організацій, ініціатив. Тому дуже відрадно, що Світлана Михайлівна з усіма ініціативами, ми дуже раді, що є практика за 5 років, є перелік таких основних організацій, які на безкоштовній, волонтерській, свого роду такій та громадській ініціативі підтримують тиждень сім'ї. Пані Світлана, яким чином ви виявляєте ось ті основні прогалини, щоб можна було вивчати, власне, проблематику і згідно вже зроблених висновків формувати ті чи інші от заходи? Як? Ведеться якась статистика, певна? Спілкування з сім'ями? Ну, безусловно, ведь, в принципі, інформації достатньо і дуже багато людей в цьому направлінні двигаються. І в нашій країні в тому числі. Важно, чтобы вот сейчас происходит такое слияние. Мы сейчас проживаем очень интересное время, когда старое уже не работает, а люди, особенно молодежь, они чего-то хотят нового. А новое – это все забытое старое. Поэтому молодежь, она просто жаждет. Жаждет узнать то правильное. И вы знаете, вот правильно Катюша сказала, что очень много молодежи заканчивает 2-3 университета. Они хотят знаний, но самых важных знаний они не получают. Это институт семьи должен закончить каждый. Так, и эту практику приходится проходить методом проб. Так, и проб, вот Катя хорошо сказала, что именно на Западной Украине количество разводов меньше, чем в других областях. Ну, це не говорить о тому, що немає проблеми. Але в цілому, власне, в Україні найбільша кількість розлучень, якщо говорити в порівнянні із європейськими країнами. Да. І ви знаєте, ця градація на даний момент уже йде до зниження, чи вона залишається стабільно? Я думаю, що воно піднімається все-таки. Чому? Чому? І один із важливих факторів, на мій взгляд, і я думаю, що і учені теж об этом говорять,
это подготовка. Сейчас очень много говорят во всех сферах о подготовке любого дела. Если ты начал любое дело, тебе надо к нему подготовиться. Написать бизнес-план. Угу. Точно так же подготовиться и к семье. Женщина должна готовить себя. Девушка готовит себя, какая она будет женой. Молодой человек, какой он будет муж? Потому что все красивые. И как только они встречаются, а потом женятся, куда-то эта красота исчезает. Угу. И на протяжении всей жизни одна женщина цветет, это явно, что она любима, а другая женщина угасает. Это явно, что она не очень благополучна в этом браке. Ну, от ви дійсно дуже так актуально, скажімо так, підмітили те, що все добре забути старе, це нове все те, що забути добре старе. І, власне, той постулат про те, що міцна держава – це міцна сім'я, в даному випадку якраз набуває особливого змін, так, змісту і актуальності. От, якщо проєктувати сім'я – це маленька держава, тобто це має також бути своя конституція, свій статут, свої права і тому подібне. Я правильно все розумію? Так. Ви знаєте, навіть процент розлучень має увеличувати, коли діти живуть з батьками. С одной стороны, родители хотят счастья, но они вмешиваются в другую страну, а этого делать нельзя. Поэтому дети должны самостоятельно выбрать свой образ, своей семьи. Но на сегодняшний день, будем говорить, конечно, прекрасно, когда семья, будем говорить, молодая семья берет основание со своей семьи, которая она вышла. Но когда молодые люди встречаются, это же две семьи, две страны, они соединяются вместе, а они жили в разных направлениях, возможно. Хорошо, когда они жили в одном направлении, что статусы, ценности были в обоих семьях одинаковые, а если нет? І на це теж потрібно обращати увагу молодим людям. Так, але це виходить з того, і що не завжди є можливість так, з економічної точки зору. І дуже часто діти жінці, молоді, вони економічно не готові. Я не говорю вже фізіологічно, психологічно. Ну, це насправді от тематика сім'ї – це сукупність багатьох інстанцій, інститутів державних, які мають в сукупності комплексно працювати. Якщо все не працює, дуже важко щось розвивати, берегти і поэтому же не зря рухатися именно первое Бог создал это семью. И в семье он заложил важные законы, которые очень сильно работают. И если эти законы нарушать, то, естественно, результат какой. Поэтому как можно больше люди должны знать эти законы. Потому что ведь все в конечном результате хотят счастья. Угу, так, а так. Какой путь? И все мы рано или поздно приходимо до того, что семья – это все ж таки головне. Да. Яким чином ви виявляєте от цю проблематику? І що переважно от є причиною для того, в тому контексті, що розпадаються сім'ї? От девізом цьогорічного тижня сім'ї на Прикарпатті, власне, є мир в Україні через мир в родині. На такій ініціативі громадських організацій ми знімаємо і зняли соціальний ролик, соціальну рекламу, де сім'ї Прикарпаття, вони ділилися своїми цінностями, своїми такими, як ви кажете, постулатами, своїми такими ключами щастя, які даються їм не просто так, тому що сім'я – це є робота, це є праця і це труд. Так, але праця і робота, над чим конкретно? Що мається на увазі? Вміння що робити? Я, в принципі, хочу почати, можливо, це відповість Світлана Михайлівна, з більше з досвідом. А я би хотіла на підтримку вас, сказаних фраз, і Світлани Михайлівни сказати про те, що цей комплекс – це є зрілість. Тобто, коли всі ці проблеми, які от ви сказали, вони будуть просто з мудрістю, з думкою, мудрість у радників,
написано так в Біблії, і десь ця підтримка мене завжди веде до того, що якщо є бабуся, дідусь, сім'я, це є родина, і в даному випадку це вогнище, яке горить і яке не вщухає, його потрібно постійно підтримувати. Так. І, власне, оця зрілість, вона в дітей виникає із цих знань, із тих вчинків батьків, які вони просто моделюють і дають можливість проявити. І мені дуже було просто приємно, коли на одному із круглих столів і мене священники говорили про те, що незрілі особистості, незрілі індивідуальності, можливо, так, не можуть створити зрілу, ту, яку ми говоримо на сьогоднішній день, повноцінну сім'ю. Тому виникають ці труднощі. І це, ну, ви знаєте, от незнання законів. І це відповідальність, яку ми хочемо сказати. От при кожному ЗАГСі, РАГСі, так, на сьогоднішній день діяли програми, які свого роду трішечки от підготовлювали, готували, тобто свого роду курси. І дуже важливо, що Світлана Михайлівна сказала, ми стикнулися з цією проблемою незнання, тобто підготовки до шлюбу свого партнера. Не просто це емоційно, мені сподобалося, зовнішні фактори, він красивий, сім'я підходить. Генетично десь збалансованість, якась спорідненість є, і, власне, на цьому емоційно робити вибір, тому що потім за цей вибір потрібно буде просто відповідати, і, власне, не тільки перед законом. Але і перед дітьми, новими людьми, так. Все ж таки, якщо говорити про ті причини, як саме вміти бути готовим, коли, в який момент можна вже діагностувати, що так, я вже готовий. Готовий чи готова? От. Якими критеріями потрібно користуватися при цьому, пані Світлана? Це ви маєте в виду готовність виходити замуж чи жінці? Так, от як молода особа, Катя казала про те, що це навіть я вміння, можу... вміння. Вміння в чому має заключатися і проявлятися? Ви знаєте, один із перших і особо важливих вопросів це, коли підготовка йде, наскільки у вас хороші відносини з батьками? Послушны ли вы им? От того, какой вы сын, от этого будет зависеть, какая вы будете мама и ваши дети. Если вы послушны, значит и дети будут вас слушать. Тобто це має бути такою своєрідною відправною точкою. Так, потому что, знаете, как в доме стереотипы. Дети, они не слушают, что им говорят. Ані слушають, що ви робите. Гаразд, а якщо в випадок такий, що не повна сім'я, ну не склалося в батьків, відповідно, з цього всі інші йдуть похідні так, причини і наслідки. Як бути в даному випадку, якщо вже не повна сім'я, вже не повноцінна здобута така освіта в плані виховання, так? Як за таких реалій обставин створити повноцінну, міцну, здорову сім'ю? А ви знаєте, це проблема теж нашого общества, тому що дуже багато дітей рождаються вне брака і при присутствии одної мами, или же даже папи, такі случаи є. А третій варіант это ще будемо говорити, дедушки і бабушки воспитують. Так. То есть це сьогодні... зовсім взагалі інше покоління. Да. Людей, які виховують совершенно ви людей, праві. Підростаючих зовсім іншим рівнем під свої пані, да. І представляєте, скільки нарушень уже существує. І, звісно, це відкладається на цих дітях. Тому що діти, вони дуже тяжело переносять розлуку з батьками. От батьки так не можуть перенести, як діти. Тому, коли молоді люди вступають в брак, вони повинні думати не о себе. Потому что брак – это жертвенность. Потому что основание брака – это любовь, а настоящая любовь – это жертвенность. И вы знаете, на сегодняшний день я анализирую, общаясь с молодежью, молодежь не всегда понимает слова, что такое любовь. Вы знаете, я сама, прожив, будем говорить, определенное количество лет, начала задумываться над смыслом изначально того или другого слова, особенно слова «любовь». И я стала задавать молодежи вопрос, что такое любовь. И вы знаете, я увидела, что у них неправильное понимание любви, потому что есть разница любовь и влюбленность.
Є по-різному собі кожен відповідає в 20 років, що таке любов, і в 30, і тому подібне. Но возвращусь к вашему вопросу, что как построить в неполность семье, будем говорить, своих детей. Ну, вы знаете, я хочу сказать, что те люди, которые оказались в этой ситуации, чтобы они не печалились, да, им будет трудно, но если эта ситуация создалась, значит, они смогут справиться. Единственное, что им нужно выбрать путь, который ведет их успехом, а путь – это только общение с Богом. Я хотіла якраз доповнити, що успіх – це не подія одного дня, а це є процес. Тому цим молодим мамам, нехай вони залишилися одні, але вони не бувають одні, тому що на землі ми ходимо під Богом, як та завжди казала моя бабуся, і я в певній мірі переконана і знаю про це, я відчуваю піклування з позиції оточення Бога, тобто він всюди, і розчаровуватися просто не потрібно зупинятися. Тут важливо, щоб оце не розчарування. Так? Тобто відбувся такий процес, людина зачарувалася. Чому приходить розчарування? Тому що людина щось зачарувалася. Тобто вона, відповідно, що сіємо, те і пожинаємо. А ви знаєте, такі, можливо, це не буде доречна фраза, але не можна сіяти картоплю і пожинати банани. Їх там в апріорії немає. І десь в цих мудростях кожна мама, кожна дитина. Ви знаєте, діти дуже допомагають мамам. Особливо одиноким мамам. Діти так. Настільки підтримка величезна, і я знаю, що дуже багато сімей на сьогоднішній день, які залишилися неповних сімей, тому що в департаменті соціальної політики ми в основному працюємо з проблемами, з наслідками, з якимись такими труднощами життєвими, які приходять до нас. Ну, переважно, Катю, які це причини, які це проблеми? Сімейні труднощі, і взагалі вони говорять про сімейні обставини, це таке загальне поняття, з якими вони стикнулися, тобто це є не фінансування. Безробіття, це не відповідність підтримки мами, батька і взагалі дитина або людина залишилася сама, тому на сьогоднішній день у нас така якась переважна більшість виховання молодого покоління, що діти народжують дітей. Так. Власне, передуючи тижні сім'ї на Прикарпатті, є тиждень планування сім'ї. І з департаментом охорони здоров'я велика співпраця і велика діяльність ведеться іменно цій тематиці, іменно підготовці до шлюбу. І не тільки уже постфактум, коли у вас є дитина, це є планування сім'ї. Запиталася маму, коли виховувати дитину, власне, також в статевому вихованні. І запиталася, скільки дитині вашій років, 11, 13 і так далі, ви запізнилися рівно на так. Тобто десь отака мудрість, ми ж бачимо, ми оточені соціумом, ми люди соціальні, і дуже важливо, щоб, ви знаєте, є от добро і зло. І навіть дитинці ми пояснюємо, що на одному плечику може сидіти чортик, ангелочок, кого ви послухаєте. І тобто це, от чим відрізняються діти від дорослих людей? Тим, що оця зрілість, коли приходить, дорослі роблять серйозні рішення, кого послухати, вони вже мають себе, ідентифікуємо себе як людину. Так. Тобто це, передусім, якщо підводити такі підсумки, от, і можна, якщо це банальним словом назвати, рецепт, так, здорової сім'ї і можливість щасливої, процвітаючої. Все ж таки, перш за все, людина має самоідентифікуватися в суспільстві, самореалізуватися, самоусвідомити себе, передусім. А тоді от це перша сходинка до того, що вже є готовність до створення сім'ї. Так? От якщо говорити, знову ж таки, більш конкретніше і про тиждень сім'ї, який буде відбуватися, який зараз проходить уже на Прикарпатті, от як, якщо говорити про прикладну складову проєктів, заходів, що саме, як, яким чином можна самоусвідомитись, підготуватися і зрозуміти для себе ті чи інші, що буде проводитися? Я думаю, що це через навчання. Крім того, що в вищих навчальних закладах, в школах, в коледжах, це є більше вузькоспеціалізована категорія дітей, людей, підтримка от їх, іменно в стосунках сім'ї, тому що на сьогодні
сьогоднішній день діти також потерпають в свого роду від нерозуміння, від несприйняття батьків, від того, що вони не знають, де себе знайти, куди поступити. А батьки, відповідно, не через байдужість, а через незнання. Так, да. Неправильно підібрані методи виховання. Тому громадські організації, дуже приємно, що по профілю кожна із них обрала для себе кращі із кращих практик, власне, по проектам. І Центр свідомого батьківства, вони культивують іменно жіночність, все, що стосується жінки як здоров'я, повноцінних відносин в парі, в шлюбі, під час вагітності, до вагітності, тобто десь отакі питання. Кожний структурний підрозділ, чи то управління культури, вони проводять на своєму рівні, на своїй базі дні матері, дні родини, дні сім'ї. Дуже приємно, що дуже багато на Західній Україні талановитих людей, і це наскільки родинні свята, і це дуже приємно, що десь раніше аристократичність така, от об'єднуватися в таких вузьких колах, але родинні фестивалі, родинні сім'ї, от в нас є такий пісенний фестиваль, співає родина, і власне от департамент освіти і науки також об'єднує ці сім'ї, і це дуже приємно і відрадно, що не тільки діти в школах приймають участь, але і разом батьки, батьківські комітети. Ну і Світлана Михайлівна, напевно, доповнить. До речі, так, а є такий в планах момент запросити ефективну, процвітаючу, щасливу родину, сім'ю, яка би могла практичну складову і практичний свій досвід висловити і, власне, дати ті чи інші поради якісь. Ви знаєте, в нас настільки багато успішних сімей. Це успішних, дійсно, дуже, це, власне, дуже рада. Чому людина успішна? Тому що вона успішна в сім'ї. Тому що її люблять в сім'ї. От, власне, оці поняття, що ми говоримо про любов, і навіть для себе. Я кожного дня переконую, що коли ми говоримо для дітей про любов, вони кажуть, а що це? Колись бабуся казала, слухай своє серце. Дуже важко зрозуміти, що означає слухай своє серце. Це свого роду порада. З другої сторони, де ж це серце? Воно ж просто як м'ясо. І що таке серце? Швидше інтуїція. І дуже важливо, щоб десь, от власне, ці поняття «любов». Що означає, згідно християнського поняття, «любов» як термін або, можливо, розшифровка? Це є проявлення турботи, піклування, це є небайдужість. Любов ніколи не шукає свого. Тобто це є не прояв егоїзму. Uh-huh. Тобто це не це є поняття, коли я, вступаючи в шлюб, хочу принести цій людині щастя, цю ж саму любов, теплоту, піклування. Тобто в нас десь от ці іменно цінності, ці чинники, тільки в постфактумі, коли людина входить в шлюб, стикається. Ага, жінка не вміє робити. Що я можу дати? Тебе? От, власне, це головна, мабуть, і проблематика, так. В тому, що вже постфактум егоїзм. Ми з'ясовуємо свого роду стосунки, хто що по обов'язках буде робити. Тому десь от від цього, це що? Це рутина. Це кожний день. І десь я от звертаючись до також до християнської моралі, суєта. Насправді ми дуже багато цієї суєти, хто виносить сміття, хто буде мити посуду, і, власне, десь такі моменти банальні, так? Але вони руйнують саму сутність і цілісність, і в апріорі закладено Богом формування сім'ї, фундамент. Тоді ми думаємо, ага, якщо, наприклад, немає у нас фундаменту, будинок не може встояти, тому що немає чого основи. Тобто немає цієї поняття розуміння любові, жертвеності, турботи, піклування, вірності, чистоти, праведності, дійсно не шукати свого, а в кожній, до прикладу, суперечці ми можемо просто народжувати істину свою між стосунками між людьми. І, власне, в дипломатії це дуже важливий чинник, тому що коли ми розуміємо, що ми бачимо останню ціль, і нам важливо не пройти цей шлях попри всіх. Нам важливо врахувати чинники і думку кожного. Тобто тут спрацьовує, якщо я правильно розумію, ставити перед собою питання, щасливий чи правий? Що важливіше? Бути правим чи щасливим? Почути думку кожного. До прикладу, багато ми говоримо про психологію жінки і чоловіка, вони дуже різні, це різні планети. І насправді ми, коли оце розуміємо, і ми говоримо, що мені важливо почути тебе. І коли мені важливо почути тебе, я розумію, що не я вже доміную,
Да, я маю свою думку. Але ми егоїстично думаємо про те, що моя думка важливіша. Так. А і це хто ж тобі? Але нюанс в тому, що коли, до прикладу, я розумію, що я зроблю вибір, я не зможу нарікати ні на кого, тому що зробила його я. Особистість, індивідуальність, просто індивід, але зробила його я. Опит приобрела. Катю, пані Світлано, у нас буквально по хвилинці часу кожній із вас в підсумок. Давайте підведемо, як можна долучитися, як можна знайти більше інформації, власне, до проекту, якщо. І на завершення, що є тим в підсумку, що ви вважаєте за потрібне озвучити саме сьогодні, саме зараз і саме в рамках нашої програми. Катю, будь ласка. Насичений план тижня сім'ї на Прикарпатті. Власне, не знаємо іменно дивитися з позиції молоді в соціальних мережах, тому дуже багато інформації ми висвітлюємо саме там, на різних сторінках, на різних сайтах і, власне, в Фейсбуці, в контактах, де молодь наша на сьогоднішній день може популяризувати себе і, власне, цю інформацію отримати. І в даному випадку, я думаю, що афіші, вони є, вони будуть і, власне, можна десь спостерігати за цим, ну і десь доповнить Світлана Михайлівна. Ну, ви знаєте, от, то, що було сказано в початку, що тиждень сім'ї під названням «Мир в стране через мир в сім'ї». І я хотіла б обратитися ко всім сім'ям України. І навіть не України, а всього світу. Тому що сім'я, вона везде однакова, в будь-якій країні. І принципи, і закони одні і ті ж. Я хотіла, щоб кожна сім'я навела порядок в своєму домі. Тому що якщо ми в своем доме наведем порядок, а там будет основание любовь, то тогда это все переложится на наше общество. И вы знаете, я хочу в заключение нашей встречи подарить вам книги. Это особенные книги, мною было много прочитано. Вот эта книга «Замечательные семьи» – это рецепт. То есть несчастный… Слушайте, будь ласка, автор. Автор до книг Нэнси Стивенс. Это 25 лет исследований счастливых семей, рецепты. Потому что счастливые семьи, они одинаково счастливы все. А несчастные, они одинаково несчастны все. То есть нам нужно просто найти, пойти по тому пути, который делает счастливым. Продемонструйте, будь ласка, нашим. И вы знаете, по этим книгам проводят очень много семинаров. И я хотела бы пожелать вам, вашей студии, чтобы вы очень часто проводили семейную тематику. И тема воспитания детей. Сейчас дети особенные, умные, быстрые, хотят всего и много, и как можно быстрее. Мною было много прочитано книг, но вот эта книга «Простота. Правильное воспитание». Она поможет многим родителям, которые ищут пути, чтобы у них была счастливая семья. Поэтому дуже вот дякую, это рекомендую в вашей студии. Так, дякую, дякую. Я сподіваюся, що всі, хто, власне, зацікавився і зрозумів для себе, наскільки важливо бути усвідомленим і зрілим в питаннях створення сім'ї, обов'язково долучиться. Я рада, що ви сьогодні були в нас в гостях і рада, що все ж таки ви піднімаєте, ініціюєте і реалізовуєте подібні проекти. Нагадую нашим телеглядачам, що сьогодні нашими гостями була Катерина Говера, провідний спеціаліст департаменту соціальної політики, а також Світлана Гнідунець, президент громадської організації «Сім'я майбутнього». Сьогодні ми спілкувалися про тиждень сім'ї, який вже триває на Прикарпатті. І на даний момент дякую ще раз вам. Дякую вам. Ставимо.